Не проходьте повз. Її стіліть, як розтерзаність. Пан Артем волонтерить вже декілька місяців. Свою посаду чоловік із усмішкою називає «вещатель». Він закликає містян долучатися до допомоги. До їх громадянської свідомості намагаюся достукати, щоб люди розуміли, що ми все ж таки живемо в громадянському суспільстві, де кожен громадянин несе відповідальність, в тому числі за те, чи буде його держава взагалі існувати. Пліч-опліч із Артемом працює Марк, чоловік родом із Луганська. Після окупації міста у 2014-му він виїхав до Дніпра, а після початку повномасштабної війни пішов добровольцем. Каже, на службу його не взяли, тож став волонтером. Їжджаємо на фронт, віддаємо хлопцям особисто в руки, кому що там потрібно. Також волонтер ділиться. Наразі закривати життєво важливі збори край важко. Що донатять чаще за все жінки, діти, студенти. Та військові наші хлопці, тобто та дівчата, дуже-дуже нечасто донатять чоловіки. Тобто зазвичай проходять з посними обличчями, їх це не турбує ніяк. От. Погано? Погано. Байдужість? Байдужість, на жаль. Волонтери закликають містян донатити просто неба у самому центрі Дніпра. З ними активно співпрацюють нумізмати. Допомагають не тільки грошима, а й лімітованими монетами, які віддають містянам за донат. За донатом волонтерам і пані Тетяна. У неї чоловік на фронті. Тож впевнена, допомагати волонтерам – це напряму допомагати нашим захисникам. Треба донатити, тому що ніхто не зробить за нас. Це наша справа, як громадян України. Марк і Артем – волонтери однієї з громадських організацій. Таких, як вони, 300. Працюють по всій країні. Мало того, в нашій організації долучилися троє із Штатів, один з Канади, один з Португалії. Пані Любов додає, громадська організація працює ще з 2014 року. Тоді допомагали військовим і біженцям на Донеччині, возили ліки, воду та одяг. Також шили форму для захисників. Це роблять і досі. На зібрані кошти купляють медикаменти, турнікети, грівки для рук і ІВПВ-дрони. Також ремонтують та перевозять транспорт для наших військових. Дякую ГО «Вільна доля» за ремонт нашого бойового автомобіля. Дуже велике дякую за нами перемогу. Допомогу отримують наші – з 25-ї повітрядесантної бригади та 108-ї територіальної оборони, а також з інших регіонів, зокрема 15-ї механізованої з Хмельниччини. Данило Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».